Цей термометр, фото якого надіслали нам батьки, висить прямо над електрообігрівачами в одному з кабінетів школи. Але навіть у теплому кутку він показує не більше 18 градусів вище нуля. Проблема з теплом у закладі виникла ще на початку опалювального сезону, стверджують батьки учнів 69-ї школи. За їхніми словами, їх не попередили, що діти навчатимуться в будівлі з холодними приміщеннями, і не пояснили причини. Чесно говоря, даже не знала, що тут такі проблеми в школі. Чесно кажучи, я навіть не знала, що в цій школі такі проблеми із опаленням, бо мій син тільки пішов до першого класу у цьому році. В батьківському чаті у Вайбері дізналася, що температура в класі 12-15 градусів, діти мерзнуть на уроці. Ми щомісяця здаємо гроші в якийсь фонд з кожного учня. Сума якась накопичується. Чому ж така проблема? Проблема ця почалася ще з початку опалювального сезону. Проблема ця виникла ще й з початку опалювального сезону. У цій школі завжди було холодно взимку. Діти прийшли у школу після вихідних. В класі 12 градусів. Діткам маленьким не дозволяють сидіти у курточках. Діти прийшли у понеділок. Понад пів класу замерзли. Розказують, що в них стукають зуби. У сотій школі батареї розпечені, неможливо доторкнутися. В 96-й дітки також ходять у футболочках. Невже наша школа єдина, в якій тепломережі знижують опалення, коли трохи тепліше на дворі? Утром приходимо, 11 градусів тепла в класі. Вранці приходимо, 11 градусів тепла у класі. Наприкінці дня 15. Це ще вмикаються всі конвектори. Тут якісь будівельні роботи ведуться, не знаю. Під класом хіба. Шмарклі вже в моєї дитини. А що буде далі? У курточках сидять у класі. Донька надягає куртку, капюшон, щоб можна було працювати далі. Ми вчора зробили скринінг температури повітря в своєму класі. Термометр показує 12 градусів тепла. Це при увімкненому каміні. Вже був камін у класі. До цього температура була ще нижчою. Понеділок діти дуже замерзли і руки, і ноги, при тому, що вони були тепло вдягнені. Це не залежить від якогось кабінету. Як нам говорять, що тільки у 2-3 класах холодно. Адміністрація школи нам сказала, чекайте на тепло, залишилося 1,5 місяці, все буде. Спортзал або актова зала – це не вирішення проблеми холоду в усій школі. Тобто одні діти погріються, а інші залишаються мерзнути. Найбільш холодно у так званих відсіках – одноповерхових при будівлях школи, де навчаються переважно початкові класи, пояснює директорка школи Людмила Борисенко. У цих відсіках температура знижується, особливо в холодні дні. Ось коли на вулиці починається понижатися температура, і у нас знижується температура. В 11 класі, саме де ось 7 клас у нас навчається, це єдиний клас у нас зі старшої школи, там температура принижена. Вчора ми визвали представників філії компанії «Міські теплові мережі». Вони вже відслідкували, подивилися все у елеваторному узлі. І на Гребінках сказали, що там наявних причин немає. Зараз приїдуть наладчики, вони будуть заміряти тиск, будуть заміряти температуру. Тобто над проблемами буде працювати. На сьогодні 7 Г-клас ми переводимо на навчання до актового залу. Там температура у нас відповідає нормативам. Дітки поки навчатися будемо там. Ніколи такого не було. Оце тільки зараз таке сталося. Понимаєте, тому, можливо, там потрібно буде, я не знаю, міняти вентилятор. Не можу вам зараз сказати, не підуть сьогодні спеціалісти, я вам обов'язково сьогодні буду. Через Олександру Івановну сообщу. Ситуацію прокоментували в Дніпровській районній адміністрації. Ми знаємо про ту ситуацію, яка склалася зараз в закладі загальної середньої освіти номер 69 стосовно низького температурного режиму. Це сталося в зв'язку з аварійною ситуацією, яка відбулася на елеваторному вузлі на сьогодні. Вчора-сьогодні проводяться відновлювальні роботи та ремонтні роботи для того, щоб в приміщеннях дотриматися температурного режиму відповідно до норм санітарного регламенту. В тому приміщенні, в якому була дуже низька температура, цей клас було переведено до іншого приміщення. В останніх приміщеннях, де температура трохи теж понижена, використовують на сьогодні нагрівальні прилади. За словами Яни Литовченко, завершити ремонтні роботи та відновити нормальне опалювальне в школі номер 69 планується вже найближчими днями. Герман Дубінін, Олег Стергунов, Геннадій Кошененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.